У Полтавському обласному госпіталі для ветеранів війни сьогодні свято. Із прийдешнім днем медика тут вітають колектив закладу, давні знайомі, представники обласної ветеранської організації. Щороку напередодні професійного свята медпрацівників вони навідуються у цей госпіталь. Тут госпіталь, розумієте, зараз ще й додавалися учасники АТО, ну і так же ж, як залишилися ще інваліди бойових дій 41-45 року, звісно, дуже трудно. Старі люди, значить, уход і медперсонал, звісно, молодці тут. Аби віддячити медикам за їхню працю, сьогодні для них концерт. Виступають учасники хору територіального центру колишнього Октябрського району. До привітань приєднуються спонсори. Цей медичний заклад потребує підтримки, ну, якнайперше. Тому ми вирішили підтримати саме цей заклад і таку надати невеличку допомогу йому. Госпіталю ветеранів війни гості дарують найнеобхідніші господарчі товари. Останні, переконані у закладі, неодмінно знадобляться у роботі. Адже на сьогоднішній день близько 200 ветеранів Другої світової війни в Афганістані, ліквідатори аварії на ЧАЕС проходять тут лікування. Медичну допомогу у госпіталі надають за кількома напрямками. У нас 4 відділення – хірургічне відділення, кардіологічне відділення, неврологічне відділення, гастроентерологічне. Згідно профілю патології, які поступають до нас хворі, ми надаємо цю профільну допомогу в цих зазначених відділеннях. Тобто нас можна сказати так, що охвачено практично всі, так сказати, види патології, які є у хворих. 20 пацієнтів із тих, хто зараз на лікуванні – учасники АТО.